Вже зранку співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій надавали допомогу водіям, котрі застрягли в снігових заметах. Зараз надано допомогу трьом автомобілям та їх водіям у пересуванню автошляхами. Працюють три мобільно-оперативні групи у напрямку Миколаїв-Вознесенськ, Миколаїв-Одеса та Миколаїв-Очаків для моніторингу ситуації на дорогах. Зранку частково був перекритий Варварівський міст. Там зіткнулися маршрутні таксі. Також причиною затору стали фури, які в'їхали у місто. Становились фури, фури не могли проїхати. А зараз вони почали підніматися і за непочищені дороги скользять. Значить, зараз поки поліція перекрила, частично перекрила движення. Аби розчистити автошляхи загального користування, залучено 80 одиниць снігоприбиральної техніки. А поки що водії фур невдоволено чекають. Не пускаємо, тому що дороги в плачевному стані. У нас дорог нема, у нас тільки направлення. А мені на таможні, коли я прибуду? Краща ситуація у місті. Тут працює 27 снігоприбиральних машин. Все работает в штатном режиме. Общественный транспорт в штатном режиме работает, троллейбусы, трамваи полностью вышли на линии. То есть службы коммунальные работают, снег убирают, поэтому ничего не мешает передвижению техники по городу. И также приступили к расчистке тротуаров, чтобы пешеходы также могли спокойно передвигаться по городу. А вже завтра у Миколаєві синоптики обіцяють 6 градусів тепла. Наталя Забезнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.